По-перше, ми змінили колір стін. Також ми змінили дзеркало. І воно зразу дуже змінило вигляд цілої ванни. Також ми встановили нове світло. Зараз я його покажу. Ось. Також ми змінили нові шкафчики і до них приставили нові ручки. Ось, я вам покажу ось так, щоб було краще видно. Також ми змінили кран на раковині і пофарбували ось цей шкафчик всередині і ззовні, і ручки почистили спеціальним засобом. Вони, звичайно, трошки бруднуваті все одно, але виглядає вже покраще. Також ми взяли у ванні, змінили ручку і кран. І таким чином я хочу дати ще кілька порад. Отже, декілька порад, якщо ви хочете перефарбувати щось у себе вдома. По-перше, заклейте по максимуму все пластиком, тому що я вам обіцяю, ця фарба у вас буде по всьому. Абсолютно по всьому. Тому максимально заклейте підлогу, стіни, кожний сантиметр пластиком. Також візьміть з собою, перед тим, як ви будете вибирати колір стін, чи шкафчиків, чи ще чогось, візьміть з собою зразок плитки. Якщо ви можете взяти з собою зразок плитки, це ідеально. Якщо не можете, принаймні сфотографуйте плитку. Тому що, я вам обіцяю, поки ви дійдете до магазину, ви абсолютно забудете, який там був кольор взагалі цієї плитки. У мене є досвід 3 ванн, тому це буде найкраще. І, звичайно, вибирайте хорошу фарбу, для того, щоб вона не лущилась, тому що між якісною фарбою і дешевою фарбою буває різниця доволі суттєва, помітна. Якщо у вас дерев'яні шкафчики, є спеціальний лак, який може зафарбувати дерево і буде дуже гарно виглядати. Ми таке вже робили теж. І, звичайно ж, не забувайте декілька шарів. Це буде надійніше. І вперед, робіть ремонт. Виглядає чудово, а коштує зовсім недорого. І порівняно зовсім не важко зробити. Ми це робили під час відпустки Нікола. Тому, якщо ви хочете весело провести свою відпустку, заплануйте маленький ремонт.